Добрий день, друзі! Добрий день! Сьогодні в нас буде чарівний майстер-клас, який називається Петриківська мандала. І наразі я хочу запросити майстриню, яка буде проводити нам сьогодні майстер-клас, і буде малювати нам таку весняну петриківську. Пані Лілія, добрий Так, вечір ще раз. добрий вечір. Чудово. Да? Ну, Так, будемо друзі, малювати? будемо малювати. Я вже трошечки розказала, що ми будемо малювати, але я на початку хочу е, представити. Сьогодні з нами в прямому ефірі буде проводити майстер-клас майстриня, народна майстриня України Лілія Горбель. Да. Чудово. Дякую. Дякую. І сьогодні ми з вами намалюємо квітку. Незвичайну квітку. Сьогодні ми з вами намалюємо квітку мандалу, квітку нашої душі. Сьогоднішнє наше заняття буде трішечки арт-терапевтичним. Тож зараз подумайте, які кольори ви б хотіли обрати. Спочатку один, потім другий. І, можливо, вистачить, а можливо, комусь захочеться третій. Тож теж можна, але не більше 3. Переходимо до нашого полотна. Чудово, Ліля. І зараз в нас запитують, де проходить ефір в Тіктоці. Чудово, пані Ліля зараз настроїть, переверне камеру, да, де ви будете бачити, де майстриня буде малювати, де буде ділитися своїм досвідом. І насправді буде дуже круто. Це наш перший ефір в Тіктоці. Да? Ми часто проводимо ефіри в Інстаграм. Неймовірна, неймовірна. І ось тільки нам ми малювали ось таку красу. І такий ефір буде вже збережено в Інстаграм. А ми намалюємо, як кажуть, діптих, другу картину за цією ж схемою. Але вже трішечки змінимо кольори. Але ці дві картини, вони будуть гармонічні між собою. Я думала, які кольори взяти. І ось сьогодні я малювала картину для виставки. Мені сподобалось поєднання ось це. І ось ці пелюсточки я візьму в мандалу. Це птах. А в академії проходить конкурс птах. Так, і дякую, що ви Пташка добра. сказали про це. Так. Дякую, Ліля, що ви про це сказали. Я якраз надсилала посилання, тому що запитують, да, посилання на TikTok, де зараз буде проходити майстер-клас. А тепер, друзі, зверніть увагу на це чудо, яке нам зараз демонструє Ліля. Я зараз буду намагатися, щоб вона вся влізла в кадр. Так. Можливості мого штативу. Супер, і як цікаво, ви там, як я бачу, і писанку також там є, і Так, писанки. я додала ще Вау! писанки. Це птах, який несе вість добра до Великодня. Тож обов'язково є писаночки нашого регіону. А також в мене в академії є курс з писанок. І ще до нього можна приєднатися. Навіть не курс, челендж. І, до речі, челендж зараз дуже демократична ціна, донейшн. А вже після Великодня буде фіксована ціна. Тож встигніть.
встигніть доєднатися, і я зараз трішечки скажу інформації все ж таки про челендж, да, ви можете перейти в аккаунті академії, да, ми там анонсували челендж. Челендж так і називається Великодня писанка, і насправді там дуже символічний внесок. От, і ми створили, пані Ліля створила цей челендж, і наразі, я вже казала, да, символічна ціна, тому що ми збираємо кошти і на допомогу нашим військовим також. Да? От, челендж неймовірний, і пані Ліля, я дуже дякую вам, тому що перший раз в житті, в своєму житті я почала малювати писанку. Писати писанку, вірно так, да, казати. Так, писати писанку. І це чудово. Розпочавши писати писанки, ви вже не зможете зупинитися, бо цей процес дуже сакральний, і він, розпочавши, він вже вас не відпускає. Вам захочеться написати писанку не тільки для себе, а ще писанку оберіг і для своїх рідних, і друзів. В кожний символ ми вкладаємо побажання. Можна довго говорити про писанки. Я дуже багато розказую на челенджі і запрошую вас. А І, я розпочинаю перші мазочки. Перші мазочки я виконую котячим пензликом. Котячий пензлик – це унікальний пензлик. Це візитівка петриківського розпису. Ніяким іншим пензликом настільки філігранний мазочок ви не зробите. І от, до речі, я зараз наближу камеру і покажу. Бачите? О, Виключилась камера зараз. зараз. Я кудись, вибачаюсь, не туди натисла. І якщо наблизити, ви можете побачити, видно також відбиточок кожної шерстиночки у пензлику. Такий відбиточок дає хутро мого котика. Можливо, хутро вашого котика буде давати якийсь інший відбиточок. Спробуйте. А пензличок для петриківського розпису я рекомендую робити самостійно. Ми вас чуємо, але і вже Я колесовою камерою щось там натискаю. Ну так, да, я розумію. А тоді лякаюся, бо я в Тіктоці теж недавно. Тому... Ну, друзі, підтримайте, будь ласка, нашу майстриню, тому що це такий перший досвід, але насправді ми дуже часто проводимо прямі ефіри, да, і саме майстер-класи в Інстаграмі, да, в аккаунті Open Art Academy. От, і наші студенти, да, підписники академії і пані Лілії дуже часто малюють разом з нами в прямому ефірі, і буде чудово, якщо ви також підготуєте фарби, швиденько знайдете, поставите і будете малювати. Так, це така чудова нагода помалювати разом в спільному потоці, відчути ось цю синергію малювання, саме створення чогось разом. А мандала сьогодні не складна, і як бачите, я повторюю малюночок, візеруночок від сектору до сектору, неначе калейдоскоп. Пам'ятаєте в дитинстві, коли ми дивилися на переливи цих візерунків? Насправді ж, в калейдоскопі всього 1/6 і дзеркала, і все відбивається. І ось ми беремо тут один сегмент і також, як в калейдоскопі, відбиваємо на 6. А на марафоні
ми навчимося ділити коло і відбивати на 5, на 8, на 7. Кожна мандала буде присвячена своєму числу. І в нашому марафоні ще закодована і сакральна геометрія. Ми навчимося будувати, присвячувати мандалу окремому числу. Ой, як чудово, що ви згадали, почали розповідати саме про марафон, тому що це важливо, да? Хто володіє інформацією, той володіє світом. І я, поки пані Ліля робить такі чарівні відбиточки котячим пензликом, трішечки вам розповім про марафон. В академії 20 квітня стартує такий інтенсивний марафон, який називається Петриківська веселка мандала. Да? І цей марафон присвячений саме кольорознавству. Пані Ліля дуже доступно, методично пояснює саме кольорознавство, да? Які кольори поєднуються, який колір підсилює один одного. Ще я потім передам слово пані Лілі, і Ліля трошечки вам більше детальніше розповість саме, які будемо малювати мандали на марафоні. А я хочу ще доповнити, що петриківський розпис малюють пензликом, котячим пензликом. Це саме той пензлик, який ви бачите зараз, да, яким так віртуозно володіє наша майстриня. І петриківський розпис малюють перехідним мазочком. І от саме марафон мандала, вибачте, Петриківська веселка мандала, да? Він присвячений перехідному мазочку. Тобто, дивіться, кольорознавство, перехідний мазочок – це знання і досвід, який ви отримаєте. І ще третє, що також дуже важливе, це сакральна геометрія, да, пані Лілі? От, якщо можна, поправте мене зараз. Так, сакральна геометрія, а ще арт-терапія, бо наше ментальне здоров'я дуже важливе. То четверте. А, там вже четверте. Ні, я просто, я знаю, коли малюєш, зосереджуєшся, то я тут пальчики показую, рахую, да, які моменти, про що ви дізнаєтеся на марафоні, який називається Петриківська веселка. І для того, щоб дізнатися, да, прочитати деталі, саме програму цього марафону, ви можете перейти, от там є закріплене посилання вверху, якраз під логотипом академії. Ви можете перейти за цим посиланням, і там більш детальна інформація про марафон. Там ви зможете познайомитися з програмою курсу і зареєструватися також. І це буде чудово, якщо ви доєднаєтеся і будете малювати разом з пані Лілією. Кожен з нас відчуває колір по-своєму. І ось зараз, я не знаю, який ви колір взяли. Якщо ви взяли зелений, а можна було взяти і якийсь свій колір. А якщо ви взяли зелений, як і я, відчуйте, що резонує для вас цей колір, що для вас зелений. Чи він викликає приємні відчуття, чи ні. Якщо неприємні відчуття, то чому? Проаналізуйте. Зазвичай, наскільки я знаю, да, зелений колір – це колір життя, Ліля, так? Так, зелений колір – колір життя, і це загальновідомий факт.
так назване шаблонне мислення, що нам нав'язано саме оточенням. Ми бачимо у віконці зелену травичку, яка прокидається навесні і дарує нам життя. І так, дарує життя весна цій травичці, настання тепла. Але якщо відкинути шаблонне мислення, те, що нам нав'язано саме оточенням, то подумайте, що саме для вас зелений колір. Для мене це щось яскраве, тепле, приємне. Для мене зелений колір про здоров'я. Наприклад, можете написати в чаті, що для вас зелений. А можете просто зафіксувати для себе на листочку. Ми маємо тут повідомлення, я хочу зачитати. Хочу поділитися з вами, пані Ліля, тому що насправді ваші слова надихають. Надихають. Ви круті, пишуть нам. Дякую. Дякуємо. Да, Дякую. дякуємо. І дякуємо, що приєднуєтеся, і що більше вподобайок, то більше глядачів. Так тримати. О, супер! Дякуємо, що ви нам нагадали, і це буде насправді дуже приємно, якщо тут в Тіктоці треба отак от стукати по екранчику, от, і тоді будуть летіти сердечки, і це буде дуже приємно, і насправді, якщо чим, не знаю, як правильно сказати, да, для того, Нас більше побачить глядачів, більше Да, приєднається дякую. до нас. Чим більше синергія, чим більше з нами малюють, тим більше ми відчуємо ось цю спільну енергію малювання в загальному потоці. А тоді ще найприємніше, ми почнемо ділитися своїми роботами. Так, У нас є такий хештег Петриківка ОАА. Open Architect. Петриківка, да, нижнє підкреслювання, ОАА. І ви можете, до речі, да, дякую, що ви що ви нагадали про це. Ви можете надихнутися, да, зайти за цим хештегом, надихнутися роботами студентів, майстрів. І це неймовірно. Я, до речі, сама недавно заходила і була в захваті, не могла ніяк відірватися. Хоча протягом роботи, да, академії ми бачимо всі роботи, але ну, от коли вони так в загальному, і коли їх дуже багато, і там багато дуже мандал, це неймовірно. От пишуть нам, яка краса, чудесно, охайно. Тая пише, дуже хочу навчитись малювати мандали. Тая, вам до нас. От Так, да, саме на вчасно курсі зайшли. вчасно зайшли, да. От саме я от ще трішечки, да, розповім про курс мандали, да, українська мандала, ми її ще називаємо, Петриківська мандала. От, а якщо говорити петриківською мовою, петриківськими термінами, так, в Петриківці це називається квіти в колі. От, але сьогодні ми будемо часто використовувати слово саме мандала, тому що це і є мандала. От, і про курс Петриківська мандала я хотіла вам розповісти. Приходьте, Тая. Приходьте, пишуть нам, я прийду до вас. Ви не останетесь, а ви будете задоволені. Тому що от навіть я вже сьогодні говорила, тому що в нас був сьогодні майстер-клас в Інстаграмі. От,
І саме сьогодні отримали такий чарівний відгук на платформі Академії з курсу Мандала. Нам написала студентка на ім'я Ганна, і вона написала, що дякую дуже пані Лілії, тому що коли почала малювати, трішечки загубилася саме з кольорами. Да? От, а після курсу, після марафону Петриківська веселка все склалося в голові. Навіть, здається, після чи 5-го, чи 6-го уроку. І вона дуже вдячна пані Лілії, тому що Ліля зробила гарну методичну програму. І там насправді гарне пояснення, тому що кольорознавство не дуже розкрита тема. Да, ми можемо багато знайти в інтернеті інформації, але ну, важливо, коли тобі розповідають, і ти це чуєш, да, ну, сприймаєш правильно. От, тому запрошуємо вас, і ви розберетеся на марафоні Петриківська веселка з кольорознавством, навчитеся і вдосконалите свої навички малювання перехідним мазком, дізнаєтесь про сакральну геометрію, і це буде неймовірно чудова арт-терапія і такий крутезний досвід у вашу скриньку. Да. Так, до речі, щодо арт-терапії, я ще проводжу живі заняття. І ось в мене на заняттях учні відмічають після малювання мандал покращення настрою. На останньому занятті в мене учениця каже, я прийшла, в мене був головний біль. І уявляєте, я поки малювала, я за нього забула і зараз так фіксуюся, а його немає. Навіть так. Супер. Супер. Малювання мандал знімає напругу. А ще малювання мандал саме через наш український петриківський розпис доєднує нас до нашого коріння. Ми навчаємось, мало того, що ми отримаємо арт-терапевтичні властивості такі, а ми ще й навчаємось, бо повторюючи елемент декілька разів, своєрідний пропис. Я ще називаю його пропис в колі. І на відміну від прописів, ви отримаєте не просто рядочки елементів, ви отримаєте готову роботу, яку можна поставити на виставку, можна комусь подарувати, оформити в рамочку. Дякую, що ви сказали про прописи. От мені насправді дуже-дуже подобається цей момент, тому що коли починаєш навчатися чомусь новому, да, це, ну, коли дітки починають в школі, да, навчатися, вони пишуть такі прописи в лінієчку. Також, коли не в лінієчку, да, пишуть прописи, тренують свою ручку, щоб вона їх слухалась. Да? Також і в петриківському розписі, коли ти починаєш малювати і вдосконалюватися в петриківському розписі, також такі є завдання, да? Намалювати, написати чи намалювати саме мазочком, котячкою, да? Зернятко. Да, відбиточок котячкою називається зернятко. От, і от буває таке, що задають намалювати цілий листочок саме цим пензликом котячкою, або також зробити прописи перехідного мазочку. От. А на
курсі, да, і мені подобається, як пані Лілія каже, да, ви вроді як і робите прописи, але ці прописи складаються на курсі вже в гарну, готову мальовочку. От, тому це і воно якось так, да, ти не сидиш нудно там, малюєш ті відбиточки, да, пензликом, от, а малюєш мандалу і вдосконалюєш свій мазочок, да, петриківським розписом. От. І Лілія, якщо можна ще мені трішечки сказати, тут у нас запитують, я можу відповісти на запитання, чи ви хотіли б щось, можу сказати зараз по ходу А майстер-класу? я продовжую, і я беру третій колір і продовжую заповнювати нашу квітку перехідним мазочком. Так, це саме перехідний мазок, про який ми говорили на початку заняття. Чудово. І я ще раз наголошу, да, пані Ліля розпочала малювати весняну мандалу саме з пензлика котячки. А наразі, можливо, просто є люди, які не зовсім в курсі, да, петриківського розпису. От, да, дякую, що ви показуєте. Перехідний мазочок малюється не котячкою, малюється ось таким пензликом. Ліля, розкажіть про нього, А кругленьким, да? Як Це, колоночок. це синтетичний пензлик, круглий з гострим кінчиком, 8-й номер, досить величенький. Мандала в нас сьогодні на 4-му форматі. Я не захотіла її переобтяжувати елементами, тому я взяла досить великий пензлик. І якщо ви тільки починаєте знайомитись з петриківським розписом, я рекомендую брати досить великий пензлик, вам буде зручніше працювати. Дякую. Так, і в нас Дякую. питають, я бачу питання, чи можна придбати прописи. У нас чат з вами загальний, чи у кожного різний? Так, так, це ось Загальний, так? наступне, да, Ага. загальний, да. У нас наступне запитання, але я хотіла відповісти. Участь у марафоні має конкретні терміни, чи можна в будь-який час пройти навчання? Дякую вам за запитання. Я саме хотіла відповісти на це запитання. От, це онлайн марафон, да? І плюс ви можете долучитися і під'єднатися в зручний для вас час з зручного місця, з любого куточка світу. Да? Ем, Є такий момент, да, от коли ви будете знайомитися саме з курсом, да, коли ви будете читати програму, і рекомендую вам звернути увагу на програму курсу, тому що ну, ви будете здивовані, наскільки доступно і наскільки чарівні майстер-класи, наскільки продумано підійшла Ліля до створення саме цього курсу. От, але ще про що я хочу вам сказати, зверніть увагу ще на тарифи, да? Тому що в кожному тарифі є різні умови підключення, да? Там десь 6 місяців, десь в наступному тарифі, то там він називається преміум, здається, рік доступу. От, тому зверніть увагу на тарифи також. От, і якщо там є VIP-тариф, ну, тобто різні тарифи і з різним строком доступу. Да? Доєднатися можна протягом року, коли вам зручно, але саме 20 квітня стартує інтенсивний марафон, там, де ви зможете працювати в групі, спілкуватися, да, також з марафонцями, тому що і це дуже круто, тому що одна людина задає запитання,
є спільний чат, пані Лілія відповідає на це запитання, і цю відповідь бачать всі марафонці. Тобто ми гуртом, да, ростемо, да, завдяки тому, що ну, задають запитання. Чи можна придбати такі прописи? Прописи придбати, ви знаєте, я вам рекомендую, от правда, від чистого серця, придбайте марафон Так, так, Петриківська так. мандала. І в нас, от я хочу відповісти на це питання. Дякую. Пропис в колі можна придбати. Ось ми про те, що ми зараз відповідаємо, це марафон, бо до кожного уроку і дається саме той пропис, який ви можете або роздрукувати, або я до кожного уроку послідовно даю побудову. Тобто ви можете роздрукувати і пропустити побудову, або побудувати власноруч. А бонусом до такого пропису буде мій відеоурок. Так, Бо послідовність, бачите, сьогодні я рухаюсь ззовні до середини. Послідовність вкладання кольорів, вона дуже важлива. І якщо ви побачите ось цю мандалу вперше, ви не будете знати, звідки до неї підступитися. А ось ми малюємо разом з вами, і ви вже знаєте, що ось ці галявинки такі, кущики малювалися першими, далі малювався червоний, далі жовтий, а далі оздоблення. І це дуже важливо, і в уроках я саме крок за кроком послідовно, пояснюючи кожен крок, розповідаю і підводжу вас до вашої власної мальовки. Якщо ви не малювали досі, то після марафону ви замалюєте. 100%. І зможете 100%. малювати не тільки мандали, а зможете далі перейти до Петриківської композиції, яка теж є на сайті Академії. Неймовірно, Ліля. От одна квітка краща за другу. Ми тільки що бачили таку Так, ж залишайте. схожу. Так, залишайтесь з нами до кінця ефіру, і я покажу 2 квітки разом. Супер, супер. Неймовірно, правда. І ця кольорова гама також, крутезна. І ми в кінці ефіру проведемо опитування. Чудово. Кому яка Яка до душі? більше сподобалась? Так. Такий тест. Дівчата пишуть, ви мене захопили, класно. Ну, ми радіємо. Це, ви знаєте, це так чудово, коли ви надихаєтеся, да, і захоплюєтеся, тому що дуже багато повідомлень ми отримуємо. Вау, ніколи не малювала Петриківський розпис, дякуємо вам, розпочала і тепер не можу зупинитися. І це круто. От, а ще є повідомлення другого плану, да? Була стривожена, відчувала дисбаланс, дисгармонію. Сіла, помалювала і отримала геть зовсім другий стан, да, після малювання. Тобто, насправді, це зараз Ліля, да, багато малюючи, хоче вам розповісти, тому що вона ділиться своїм досвідом і має вже досвід, да, в малюванні. А коли ти малюєш, забуваєш все, сидиш собі і малюєш таке. Навіть інколи, не інколи, а зазвичай зупиняється дихання, да, коли проводиш той мазочок. Так, я От, зараз і веду мазочок кошачкою, і я мовчу, тому не чутно. А ось на попередньому ефірі пані Світлана помітила, мені не вистачало дихання. так, Бо так. котячий пензлик потребує максимальної уваги.
максимальної концентрації. Але так, пензлик нелегкий, але освоївши котячий пензлик, ви вже без нього не зможете. Я навіть якщо малюю те, що не стосується петриківського розпису, навіть в самчиківський іноді його беру. Цікаво. Цікаво. А, Друзі, напишіть нам. От просто цікаво. Ми дуже раді вас бачити і дякуємо, що ви приєднуєтеся до нас. Але от напишіть. Добре, давайте по-другому. Якщо ви мали досвід малювання петриківського розпису, поставте одиничку. Якщо вперше, да, ніколи не малювали, поставте двоєчку, двієчку, да, і ми так зрозуміємо, ну, от, цікаво, да, хто зараз доєднується до нас, до ефіру, чи маєте ви досвід малювання, чи ні, саме петриківського розпису. Так, ну я не буду чекати, тому що зазвичай трошки запізнюється інтернет. От, так. І Я ви час... зараз взяли Так. червоний колір, так, Так, Ліля? я взяла, бо він найкраще утворить кольорову гармонію саме в цьому випадку. Чому я його взяла? А подробиці будуть саме на курсі. Я детально розповідаю, чому я беру саме цей колір, а не інший. На марафоні ми навчимося підбирати найвдаліші кольорові гармонії. Навчимося відображати ваш настрій, підсилювати гарний настрій, підсилювати якісь емоційні моменти, які ви хочете підсилити, або навпаки згладити ці моменти. І, до речі, вдалий підбір кольорів, він же не тільки в малюванні, він повністю в житті. Ось нещодавно ми підбирали шпалери до дитячої, і я взяла кольорове коло. Сам собі дизайнер. Так, для того, щоб гармонійно підібрати кольори, так, так. До речі, так, і в одязі теж це працює для того, щоб підібрати одяг, саме компонування одягу, колір до кольору. Також дуже важливо користуватися кольоровою теорією. Ми зазвичай це робимо інтуїтивно, але якщо до інтуїції додати теорії, буде взагалі прекрасно. От Тая пише, що практичного досвіду не маю, але кілька тижнів тому спробувала. Крутезно, правда? Ну, Петриківський розпис насправді зачаровує. І він такий автентичний і впізнаний саме мазочками пензлика. Так, так. Котячки, да. Коли бачите відбиточок котячого пензлика, це петриківський розпис. От питають, підкажіть, будь ласка, якими кольорами ви малюєте після жовтого? От зараз, я так думаю, що це цей червоний, да, який ви, як він, можливо, він Дивіться, має назву? до червоного я взяла, це класичний червоний міцний від Роса. Червоний, і по червоному я взяла, в мене якраз на палітрі був зелений, я змішала оцей червоний з зеленим. І в мене вийшов оцей темний коричневий колір. Супер, дякую. А по жовтому це, знову ж таки, цей червоний. Дякуємо. І ось Дякуємо. Да, те, кажіть. що я люблю
те, що зараз зведе в нас всю мандалу в одне ціле. Це, Магія кольорів. це Кажіть, що серединка. це? Це серединка. Це серединка, і вона зараз підсохне. І я спробую домалювати далі. Але вам раджу ось саме запам'ятати, як я буду малювати серединку, і все ж таки дати просушити саме кожну крапочку серединки. Оце перша, і гарно, потрібно, щоб вона гарно просохла. Я зараз працюю акриловими кольорами. Для навчання я рекомендую брати гуаш, але для ефірів я гуаш не беру, тому що вона дещо трішечки довше сохне. Беру акрил, щоб швидше, щоб показати ось цей ефект і ще якісь художні моменти. Але для навчання рекомендую брати саме гуаш, якісну гуаш. А в нас є гарна гуаш, ціна якість – це український виробник від Роса. Боже, як оживають. От мені так подобаються завжди оці фінішні моменти, коли ставляться крапочки, коли котячкою промальовуються моменти. Дуже гарно. Дуже Так, гарно. Друзі, і це в нас досягається за рахунок контрасту. Більше за як підбирати саме контраст. Контраст по світлу, контраст по кольору. Я доступною мовою розповідаю на марафоні. і я хочу ще раз нагадати, і розповісти вам, друзі, для тих, хто щойно під'єднався, ми запрошуємо вас на марафон, який називається Петриківська веселка, мандала, старт якого буде 20 квітня, вже ось скоро. І на марафоні, саме на цьому марафоні, він присвячений кольорознавству, всім кольорам веселки. Тобто на марафоні ви намалюєте 8 мандал, і кожна з мандал буде присвячена кольорам веселки. Тобто дуже методично, і поступово розглядається саме тема кольорознавства. От таким приємним методом, через малювання мандал петриківським розписом. Друга тема, яка не менш важлива на марафоні, це вдосконалення малювання перехідним мазочком. Перехідний мазочок також використовують в петриківському розпису. І ми вже, пані Ліля показувала пензлик, яким малюється перехідний мазочок. І далі, третє, чим корисний цей марафон, тому що там відкривається і глибше, і пані Ліля розповідає саме про сакральну геометрію, тому що мандали мають різний розподіл. Наразі на мальовці пані Лілії ви бачите розподіл на 6. А можна і з цим ви познайомитеся на марафоні. Є розподіли, Ліля, на 6, на 8. А зараз давайте ми порахуємо. Я буду рахувати, а ви ставте вподобайки. Супер! Оце, до речі, дуже показово. Зараз ось саме ці... Дивіться, Да. це на 12. Угу. Так. Тут у нас на 8. Так. А це у нас доволі складний розподіл, але я його показую досить детально на 5. Бо якщо не парне число, а досить, от як ви розділите? На 6 відомо циркулем. На 8
Теж не складно. Хрест, косий хрест, і в нас поділ на 8, а ось на 5. А як поділити на 5 без транспортира? Я даю дуже легку побудову на марафоні. І вау! Так, воно трішечки відсвічує. Зараз я Ні, поверну. дуже добре і дуже Мгм. показово. Це так І, класно, знов, що ви. і знову ж таки, незвичайний розподіл, непарне число 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 Круть. в гуцульських кольорах, в кольорах косівської кераміки. Подивіться, на 4. На 3. На 6. Друзі, і це все от зараз пані Ліля демонструє мандали, які ви намалюєте на марафоні Петриківська веселка, який стартує 20 квітня. Так, тут скільки, я вже навіть А тут загубив. Так, а тут досить багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 9. І більше того скажу, в нас 8 мандал в марафоні по кількості кольорів у веселці, плюс одна кольорова мандала кольорової теорії, мандала кольорового кола Ітана, але в моїй авторській інтерпретації. Але можна ділити більше, ніж на 9. І я дам методику, як ділити, і ви зможете поділити на будь-яке число частинок за моєю методикою. Бо кожен в нас має улюблене число, наприклад, 15. Як поділити на 15, ви зможете за допомогою цієї методики. Бачите, тобто, ну, багато дуже граней в цьому курсі Петриківська веселка. Це кольорознавство, це сакральна геометрія, з якою саме зараз пані Лілія нам розповіла про неї. Да? Це практика, вау, перехідного мазочка, я вже докажу зараз, а ви, будь ласка, е, подивіться, як чудово, насправді, неймовірно. Так, це третє, да? Практика перехідного мазочка. Четверте, це неймовірна арт-терапія. І п'яте, шосте, сьоме, це у вас після марафону буде 8 мандал, да? У вас буде досвід малювання перехідним мазочком. От, а наразі просто ну, поспостерігайте. Да? Це дві мандали, які намальовані сьогодні на майстер-класі в прямому ефірі. От. І вони дві неймовірні. Насправді це діптіхи, їх можна ставити разом. Да, друзі? Якщо ви малювали з нами, да, у вас би були такі Так, чарівні. і хочу внести ось коректив. В цій мандалі я змогла, бо брала менший шар фарби, мені потрапив, і вона швидше підсохла. Ось, коли будете робити оце око, а я називаю саме оком, бо квіточка дивиться, дочекайтеся, поки перший висохне, далі робіть другу крапочку темну, а далі меншенько світло. Тут я вже дочекаюся, коли гарнесенько висохне, щоб кольори не змішувались, і повторю. Друзі, доєднатися і познайомитися, вибачте, Ліля, доєднатися і познайомитися з програмою марафону Петриківська веселка. Ви можете, да, в аккаунті Open Art Academy, там є посилання, да, воно прикріплене спеціально, да, щоб вам легко було знайти. От, і ви можете перейти якраз під логотипом академії, там є посилання на марафон Петриківська веселка мандала.
Будемо раді вас бачити. Старт 20 квітня. В марафоні ви дізнаєтеся, я показала на даному ефірі декілька прийомів, як то оцей прийом око, але це лише зовсім трішки. Насправді на марафоні я даю дуже багато інформації стосовно традицій петриківського розпису, не дивлячись на те, що ми беремо тільки об'єкт квітку. Я даю, як доглядати за пензликами, які кольори підбирати, які основні мазочки петриківського розпису є, як малювати рогозинкою, що таке техніка прошкрябування. Це і дуже-дуже ще багато цікавого ви дізнаєтесь на цьому марафоні. Будемо раді вас бачити, друзі. Приходьте до нас за новим досвідом, за досвідом, який залишиться у вас, да? Тому що саме класне і саме правильне вкладення, да? Це вкладення в самого себе, да? Це в навчання. От, тоді ви отримуєте досвід, який ви можете скласти в свою скриньку і використовувати його вже надалі при малюванні і створенні чарівних композицій з петриківського розпису. Запрошуємо вас на мандалотерапію, не побоюся цього слова, з майстринею України, з народною майстринею України Лілією Горбель, яка сьогодні нам продемонструвала і провела такий чарівний майстер-клас. Дякую. Дякую вам, всі, хто малював зі мною. Відмічайте, показуйте ваші роботи, відмічайте академію, відмічайте мене, Лілію Горбель, ставте тег академії. Я буду переглядати кожну вашу роботу і буду рада бачити вас на марафоні. Дякую, дякую, Ліля, насправді за такий приємно проведений час разом з вами. За час такий непустий, тому що дуже багато цінної інформації. І дякуємо, друзі, що ви приєднувались і були разом з нами сьогодні. Будемо анонсувати наступні майстер-класи, да, заздалегідь, і приєднуйтесь і малюйте разом з Open Art Academy. До нових зустрічей і чекаємо вас на марафоні. Посилання під логотипом Академії активне. Дякую всім. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Тепер мені потрібно ще зрозуміти, як мені можна вийти з цього ефіру. Тут зверху натиснути, вже бачу, вимкнути. До нових зустрічей, друзі. До побачення. До побачення.